Біжу за бійця. Під такою назвою 22 серпня відбудеться благодійний забіг до Дня прапора. Мета заходу – популяризація здорового способу життя та збір коштів для поранених бійців. Кожен учасник марафону отримує стартовий номер та прапорець на згадку про подію. Основний забіг складає 4 кілометри. Траса для учасників прокладена Ужгородом. Старт і фініш дистанції проводяться в одному місці, повідомляють організатори.